Ні дня без свята. Це прямо таки наш девіз. І 4 лютого не виключення. У четвер свій день народження відзначають гумові калоші. Уявляєте, у цього взуття історія довжиною у 2 століття. Перші екземпляри були невдалими, вони плавилися на сонці та тріскалися на морозі. Але вже через декілька років всі помилки у виробництві виправили. І з кінця 19 століття вони є незамінними у нашому побуті, особливо у негоду. Мої вітання, Антон Поцелуєв в ефірі, і вже за мить ми дізнаємося, якою буде погода 4 лютого. Розпочну з того, що у порівнянні з минулою добою синоптична картина майже не зміниться. Щоправда, опадів побільшає. Середня денна температура знизиться на 2 поділки і складе плюс 3 градуси. Ну а найтепліше в нас буде на півдні, найпрохолодніше – на півночі. Давайте більш детально розглянемо нашу кліматичну мапу. У центрі добові показники термометрів коливатимуться від 1 до 5 вище нуля. У Полтаві дощитиме вночі, а у Черкасах – по обіді. В Кропивницькому – сухо. А на півдні майже весна. Температура повітря в досвітній час становитиме від плюс 3 до плюс 7 градусів. В обідній – 7-12, також вище нуля. Тут невеликі опади, ймовірні лише у Сімферополі – опівночі. Вдень небо буде переважно чистим, ясна погода протримається до самого вечора. І лише в Херсоні мінлива хмарність. 4 лютого – свято у Фейсбук, 17-й день народження. Сьогодні число користувачів цієї соцмережі досягло 1/3 населення Землі. А починалось усе з того, що хлопець на ім'я Марк Цукерберг створив мережу, щоб об'єднати студентів Гарварду. І була вона, скоріш, локальною, але за короткий час вона перетворилась на глобальну і поширилась всією планетою. До речі, наразі Марк Цукерберг у десятці найбагатших людей світу. У західних областях 4 лютого очікується від 1 до 9 градусів вище нуля. Вночі синоптики віщують сильний дощ, а в Рівному – мокрий сніг. Вдень опади припиняться лише в Івано-Франківську. На півночі в досвітній час термометри покажуть мінус 2, плюс 2. Вдень від 1 градусу морозу до 3 тепла. У Сумах та Чернігові четвер розпочнеться зі снігом. Він не припиниться до самого вечора. У Житомирі дощитиме також протягом всієї доби. На сході вночі 2-4 вище нуля, по обіді 2-5 також із позначкою плюс. У Харкові, Запоріжжі та Бердянську зранку опади припиняться, однак хмари нікуди не подінуться і сонечко не визиратиме ані на хвилинку. Взагалі-то зима – досить сумна пора року, і саме зараз нам таки потрібна якась весела дата. Наприклад, День гарного настрою. Відзначають його 4 лютого. Тож, якщо вам сумно, ось вам декілька порад, як розвеселитися. Пограйте з домашніми улюбленцями. Навіть 15 хвилин досить, аби зарядитися позитивом. Зустріньтесь із друзями і взагалі робіть те, що приносить вам максимум задоволення, і частіше посміхайтесь. На Луганщині вночі очікується 4-5 градусів тепла. По обіді близько 6 також із плюсом. Дощитиме тут лише в Луганську вночі. Але вже зранку опади припиняться і по обіді навіть з'явиться сонечко, проте ненадовго. А у Сєвєродонецьку небо весь час буде затягнуте сірими хмарами. У Донецькій області синоптики також віщують опади. У Маріуполі в досвітній час, у Донецьку – в обідній. Сухо лише в Слов'янську. Температура повітря за добу коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля. На Дніпропетровщині у четвер показники термометрів перебуватимуть в межах 4-5 із плюсом. У Дніпрі, Павлограді та Кривому Розі вночі йтиме сильний дощ. Зранку він вже закінчиться і до вечора триматиметься суха погода. Як завжди, наприкінці випуску прогнози для столиці України. Температура у Києві складе близько 2 градусів тепла, в досвітній час у місті накрапотивим. Але вже на світанку дощ набере силу і перетвориться на справжню зливу, яка послабшає лише в другій половині дня. Ось такими були прогнози на четвер, 4 лютого. Не виходьте з дому без парасольки, погода не передбачувана, і мені вже час прощатися з вами. Будьте здорові, незабаром побачимось.